сприяти загальному розвитку громади. Факторами інвестиційної привабливості громади можуть бути це інвестиційні об'єкти, природні ресурси, геолокація, інфраструктура для бізнесу, культурна спадщина, людський капітал, локальний бізнес, інструменти сприяння бізнесу, стратегічні документи, імідж громади. Основними маркетинговими інструментами для залучення інвестицій можуть слугувати інвестиційний паспорт, який вміщує інформацію про соціально-економічний профіль громади, інвестиційні об'єкти, інвестиційні пропозиції, напрями міжнародної економічної та інвестиційної співпраці з суб'єктами господарювання громади. Наступним маркетинговим інструментом може бути гід інвестора, який включає в себе такі основні складові, як організаційні форми ведення бізнесу, система оподаткування, вимоги до бухгалтерського обліку, наймання персоналу, банківська система фінансів та страхування, митні правила, логістика, операції з нерухомості, будівельні процедури, підключення до інженерних мереж, екологічні вимоги, захист прав та інтелектуальна власність, стимули для інвестору та підтримка бізнесу. Наступним маркетинговим інструментом може бути інвестиційний портал громади, який міститиме інформацію про громаду, міститиме каталог інформаційних об'єктів, інвестиційні пропозиції, фактори інвестиційної привабливості громади, бізнес-новини громади та контакти. Також одним із таким важливим інструментом залучення інвестора до громади – це являються індустріальні парки. Це облаштовані відповідною інфраструктурою територія, у межах якої учасники індустріального парку можуть здійснювати господарську діяльність у сфері переробної промисловості, науково-дослідну діяльність, діяльність у сфері інформації та телекомунікацій. На даному слайді зображена дорожня карта створення індустріального парку в громаді. Також ще одним інвестиційним об'єктом громади можуть бути створені кластери. Кластери – це об'єднання гравців ринку обмеженої території, група громад, область, регіон, навколо розвитку певної галузі або досягнення певних цілей. Цілями кластеру можуть бути розбудова ланцюгів доданої вартості певної галузі регіону, більш виразне позиціонування регіону для привабливання клієнтів, залучення фінансових та інших ресурсів для гравців ринку, інші цілі, які входять із потреб локального бізнесу.